Виховують із українських підлітків нових яничарів. На тимчасово окупованих територіях росіяни створюють військові табори, де навчають їх стріляти та рити окопи. Один такий центр розгортають на окупованій частині Запорізької області. Мілітаризують дітей і у звичайних школах. Про дитинство в окупації більше розкаже Ростислав Сисоєв. Бердянська коса, Азовське море. Так, українські діти відпочивали до окупації, а наступного літа цей же оздоровчий табір перетворять на військовий із відповідною назвою «Воїн». Там вони збираються проводити навчання підлітків та юнаків для того, щоб з одного боку готувати наших юнаків до вступу до армії РФ, з іншого боку сіяти свою фейкову пропаганду, фейкову патріотизм. Мілітаристські табір окупанти називають центром військово-спортивної підготовки та патріотичного виховання. А по суті підлітків навчають стріляти та рити окопи під наглядом інструкторів. Глобальний план говорить про що? З наших дітей зробити а. русських і б. ворогів України. Ну, власне, да, витравити все українське і закласти нові наративи. І «Воїн» далеко не єдина мілітаристська організація. На тимчасово окупованих територіях діють «Юнармія», «Юг молодий» та інші так звані виховні центри. Саме головне навіть не організація цих окремих клубів, а саме головне те, що в рамках шкіл, і це просто обов'язковий позашкільний урок, там іде постійна мілітаризація, зустріч з військовими, псевдоісторія, псевдогероїзація російських озброєних сил і таке інше. Так, у напівзруйнованому Маріуполі дітей, які дивом пережили російське бомбардування, вчать шанувати Путіна і його армію вбивць. А це село Богданівка, позашкільні заняття. У моїй Росії я убиє очі. За планом окупантів, після таких пісень юнакам відкрита дорога до військового табору, а далі прямісінько в Росармію. Щоправда, охочих небагато. Навіть що ми знаємо по Бердянську, по Розівці, ну нема попиту, окрім людей безпосередньо, які вже пов'язані з окупаційною владою. А хто не пов'язаний, намагається діяти. Ці підлітки після чергового пропагандистського уроку закликали у соцмережі зупинити диктатора. А так юні маріупольці знімають триколор поруч із військовою базою росіян. Зараз у Маріуполі залишається 11,5 тисяч школярів. На окупованій частині Запорізької області удвічі більше. Тож у ворога стоїть мета всіх їх затягнути до цих організацій. Тож добровільно нічого не відбувається. Готуючи українських підлітків до вступу в армію Федерації, колаборанти порушують міжнародне право. Воно передбачено Женевською конвенцією, це стаття 51, і це є злочин окупантів, черговий злочин, за яке має бути покарання для тих осіб, які безпосередньо віддавали накази щодо проведення ось такої мілітаризації. Покарання передбачає і Кримінальний кодекс України. І тут важливі навіть заочні вироки, які дозволять затримувати зрадників за межами Федерації. Ростислав Сисоєв, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».